Про культурно-психологічну допомогу, про те, як культурний десант допомагає військовим, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні поруч зі мною лялькар, керівник Краматорської високомобільної мистецької групи культурного десанту Валерій Дзех. Вітаю вас. Добрий вечір. І насамперед, звісно, хочу запитати про сам культурний десант, тому що дуже багато людей вже чули такі явища, назвемо це явище, тому що дуже багато митців, які беруть участь в такій групі, яка допомагає військовим. І от про те сьогодні ми і поговоримо. Насамперед, звісно, хочу запитати взагалі, яка ідея культурного десанту, от в чому вона полягає, чому зібралися митці і вирішили, що от культура зможе допомогти військовим надихнути, якось розслабити трохи від війни, можливо. Не знаю, як це психологічно. Я знаю, що говорять, що культурно-психологічну допомогу ви саме надаєте. Тобто це не просто культуру надаєте, а тут є певна психологічна така терапія. Як це все працює? Ми займаємося морально-психологічним забезпеченням. Саме навіть в військовій структурі є таке поняття, як МПЗ. І воно працює над підвищенням морально-психологічного стану, МПС. От, і це є нашим об'єктом нашої роботи. А якщо говорити про ідею культурного десанту, це дуже красиво так прозвучало, і я хочу так красиво на це відповісти. Ідея в тому, щоб об'єднати якнаймога більшу кількість митців, які під час повномасштабного вторгнення доєдналися до лав Збройних сил, до зброї, щоб захищати свою країну, отримали бойовий досвід. І в якийсь момент очільник культурного десанту Миколай Серга, він побачив в цьому цікаву можливість взяти їх всіх, об'єднати і застосувати ще як в плані культурологічних заходів. Тобто їх в зброю повернути саме музичну, літературну, митецьку. От. І це так і є об'єднання митців. Об'єднання професійних людей, які займалися творчістю, які наразі є в Збройних силах України, і щоб вони стали до такого, скажімо, культурологічних заходів, пов'язаних з морально-психологічним забезпеченням. Ви там сказали, що культура, чому взагалі ми вирішили, або там Миколай вирішив, що культура має там вплив та й може допомогти. Я вам можу сказати, я харків'янин, як людина, яка народилася і виросла в місті Харків, в місті, яке було русифіковано, і в місті, яке під час повномасштабного вторгнення опинилося так, в складній ситуації. І я, як харків'янин, побачив на власні очі перший контрнаступ нашої країни, але це був контрнаступ культури, це був культурний контрнаступ. Це коли Харків почав говорити українською мовою. Коли він почав звертатися до своїх джерел, витоків, коли він почав звертатися до літератури, для того, щоб вивчити мову і захиститися, в першу чергу, мовою. Тобто фронт вирівнявся і почав себе рятувати за рахунок того, що мова стала теж зброєю. Культура прийшла на допомогу, стала пліч-опліч нашими воїнами, прийняла на себе теж удар. І культурний десант, як об'єднання, стало збільшувати силу наших воїнів на самих передових лініях. Чому саме на самих передових? І тут це, напевно, ще можна сказати про назву культурного десанту. Бо уявіть собі, що таке десант? Це це елітні війська, які працюють на самих гарячих точках. Що таке культура? Це складова країни. В принципі, без культури жодна країна не може себе ніяк ідентифікувати. І взагалі з появою людини з'являється її культура. Так от, культурний десант – це такі високомобільні групи, які працюють в тих зонах, де культуру намагаються знищити всіма способами. Це от люди, які їдуть туди, де культуру просто знищують максимально. І всередині воїнів, і зовні, де знищуються культурні дома, де знищуються музеї, все розстрілюється. І от вони їдуть,
вони їдуть з бандурами, з гітарами, з віршами, просто присутністю своєї для того, щоб там побути, побачити очі хлопців, своїх побратимів і поговорити про те, що культура поруч, що вона є побратим теж, що не треба її забувати. І як тільки починає звучати бандура, як тільки починає звучати якась народна пісня, як тільки починає звучати якийсь голос з нашого минулого дитинства, я кажу про митців, які колись ми їх чули, ми росли на їх піснях, а тут вони військо, тут вони ще поруч з нами. Очі хлопців просто сяють, вони починають змінюватися на очах. За якусь невеличку годину ми просто бачимо, як з людини, яка вже зневірилася, перетворюється в воїн, народжується, і ми просто бачимо, як він оживає, як він починає по-іншому себе вести, він починає все навколо себе організовувати зовсім по-іншому. І він не хоче з нами прощатися, він не хоче з нами говорити нам до побачення, і ми нікому не говоримо, ми повертаємося знову і знову. І тому культурний десант, оце от об'єднання сил, це є на сьогоднішній день дуже ефективний спосіб підняття морально-психологічного стану, бойового духу і зміцнення фронтових позицій. І саме мені, я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що ми попереджаємо дуже багато проблемних речей психологічних в війську, тому що саме нам, до нас є довіра, ми рівні рівними, ми теж військовослужбовці, і до нас є ще такий, знаєте, момент обміну енергії. Ми приймаємо енергію. І віддаєте також. І віддаємо. Але віддаємо ми джерельну воду. Ми даємо те, що їх надихає, що їх повертає, що з ними вони просто потрапляють в якийсь світ, який їм дуже подобається. І ми поруч. А от говорити, наскільки я знаю, в команді не лише військові митці, але й цивільні. Є, як взагалі сприймається, ну я розумію, там військові, деякі митці приїжджають, яких військові, наприклад, там давно знають, там чули пісні, якщо це ми про музикантів говоримо або про письменників. Загалом, от які, хто з митців є в культурному десанті, які це різновиди мистецтва? Ну, давайте почнемо з, скажімо, легендарних особистостей, так, або медійних особистостей, людей, яких впізнають, яких знають, на яких росли, або, можливо, зараз завдяки ним надихаються і мотивуються. От, я не буду там називати їх імена, прізвища, бо когось не назову, але захотів би назвати. От, і, ну, скажімо, у нас в культурному десанті серед військових легенди є, а також легенди ще й долучаються. І це абсолютно чітко працює на те, що фронт відчуває себе, ну, скажімо, незабутим. Мені не подобається це слово, ми так розуміємо, що фронт незабутий, але там ще пропрацьовується та зона безпеки, що якщо ця людина тут, поруч, і вона тут з нами, і вона з нами говорить на дуже важливі цінності. Бо це не просто там вони приїхали, заспівали і поїхали. Це митці, які на волонтерських засадах приїжджають говорити, дякувати, розказувати, як цивільне населення в захваті, як всі поважають, як всі надіються, вірять, люблять, що це приїжджає, наприклад, людина, на якій росли там пара поколінь, і вона починає зараз говорити про те, що він в захваті від них, що вони герої, що він захоплюється і низько кланяється цим людям, тому що вони є дуже важливим для нього, для його життя. І він дуже їм вдячен. І хлопці, вони розуміють, що ця людина зараз говорить дуже важливі сенси, навіть несподівано для самого себе. Він дивиться на ці заходи так само і оцінює їх. Там у нас були випадки, коли там людина дуже авторитетна з митецького рівня,
оцінює, там, бачить виступ побратима і каже: я ніколи не думав, що військові такі талановиті, починає підхоплювати цю тему, починає розказувати, як він в захваті від тої музики, написав військовий бандурист. От, він каже: та це ж класна музика, приїжджай до мене, запишемо її, бо це прекрасна музика. І вони ще дають можливість заграти з ними. Там вони кажуть, що там хтось скаже, можна я заграю пісню на гітарі? Так, давай, і на одній сцені ще виступає з ними. Тобто це такий обмін, є таке поняття декомпресія. Це обмін спілкування, повернення до соціалізації, до такого моменту. І це роблять цивільні люди, які приїжджають, вони приїжджають на тиждень, на два дні, хтось приїжджає на місяць, буває таке, що приїжджають. І це вражає. Це вражає. От. І таким чином, що саме там є? Почнемо музика. Бандуристи, бандура. Це дуже важливий елемент, тому що це історична шляхетність, це історія, це дуже витоки тощо. Далі ми працюємо з рівнерівному. Це музиканти, які призвалися, але були відомі до цього, і зараз вони абсолютно в таких самих умовах знаходяться і живуть. І це ми прибираємо цей момент, як там зірка і щось таке. Немає такого. Всі на рівні. Так, всі ми рівні. Потім також доєднуються різні музичні там легенди. Там це поезія дуже працює постійно. Гумор обов'язково має бути гумор. Стендап, або у нас є побратими, які там пишуть свої стендапи, які практикують гумор, і він впрацьовується в методичку культурного десанту, бо культурного десанту є методологія, по якій працює. Взагалі ми не можемо там собі імпровізувати. У нас є чітка схема, по якій ми маємо працювати. Того, щоб не нашкодити в першу чергу. От. І там же йдуть оригінальні жанри: фокусники, ілюзіоністи, менталісти, і є ще ляльковий театр. От про який ми ще поговоримо. Так, є ляльковий театр. І я сподіваюся, нікого не забув. Тобто, і були випадки, коли приїжджали люди, просто розказували, як вони десь живуть. Але ці люди відомі, вони привезли свої книжки, і історики. Історики дуже прекрасно просто йдуть в покази кіно, роздача книжок. Приїжджають люди, які презентують свою книжку і роздають. І це є у нас акція, книга на фронт. Ми ще про неї теж обов'язково окремо поговоримо. От. Тобто у нас насправді, у нас немає такого, що ми на чомусь закінчуємося. Тобто у нас є основа в методології. Це історія обов'язково, щось історичне, щось те, що відносить нас до наших пращурів, які вже тоді боролися за нашу незалежність, за нашу свободу. У нас є уява обов'язково, мов уява, повернення в дитинство, пропрацювання мрій, пропрацювання відносин сім'ї, пропрацювання поняття любові, відчуття гідності, тобто відчуття того, що ти колись хотів бути чимось важливим, і зараз цей момент настав. Тобто це уява, пропрацювання майбутнього, пропрацювання того, що ти можеш вигадати собі будь-яке життя, все, що ти захочеш, головне його бачити перед собою і йти до нього. Це уява. І це театр ляльок. От якраз хотів я тут в такому ключі трохи запитати якраз про лялькарство. От хочу трохи вже перейти якраз на цю тему, чим ви займаєтеся вже давно, наскільки я знаю. Насправді, кілька разів бачив військових, які от в Києві могли бути в театрах, в кінотеатрі, в цирку навіть. І різні постановки бувають, як і драматичні, так і комедійні, і часто, скажімо так, військові реагують на жарти, тобто якось посміхаються, але в очах завжди можна побачити біль, можна побачити все, що несе війна, грубо кажучи. Наскільки от на лялькарство реагують військові, от коли ви робите ці постановки? Бо мені от сподобалося, ви фразу сказали «повернення в дитинство», бо насправді ж асоціація завжди лялькарство – це для дітей.
Як військові на це реагують, і як, наскільки я знаю, у вас такі от психологічні навіть вистави є, які ви самі пишете, і як це все вони сприймають? Перше, вони повертаються в дитинство. І роблять вони це щиро. Щиро роблять, особливо, коли йде зв'язок з дитинством. Бо я постійно передаю їм вітання від дітей. Я, коли з ними починаю спілкуватися, я їм кажу про те, що в мене, я був викладачем колись, викладав у дітей, виховував дітей. У мене діти були від півроку до 16 років, оці вікові категорії я працював. Я їм кажу, що діти мене колись дуже давно і продовжують просити передавати вітання від них до вас. І вони кажуть, я кажу, готові отримати вітання? Вони кажуть, готові. І я роблю отак. І кажу про те, що, а тепер ви, каже, маєте мені так само поробити? У відповідь. Тата, от давайте, передавайте вітання дітям. Та-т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 а. От, і от, бачите, ви відчуваєте вже свій стан. Тобто, з'являються такі от цікаві спостереження. Вони в якийсь момент просто забувають про те, що зараз з ними, а вони просто от з дітьми поруч знаходяться. І, скажімо, хтось називав про те, що я починаю чехлувати, ми починаємо створювати світ безпеки. Це пісок, час, роздуми. Я у них питаю, взагалі побудували виставу з ними. Ми на питаннях до них створили декілька сюжетів, які вони, по суті, самі і розказали, я просто їх записав. Там, звичайно, я їх там доповнював там, літературно, але вони вели мене. Я там пісок, що ви бачите, бачимо пісок, що це для вас, час. Потім кажу, а колись, пам'ятаєте, був період, коли пісок не був часом. І взагалі тоді часу не існувало. Взагалі. Це дитинство. Це коли ми малювали дороги туди, коли створювали там з піску стіни, робили тунелі, і там жили різні персонажі. І таким чином ми починаємо історію про крила, про те, що колись ми були дітьми, колись поруч з нами була мама, колись вона нам розказувала про те, що всі мрії наші можуть здійснитися. Але приходить момент, приходить час, коли от вчора був там січень, а завтра буде липень. От це проблема для військовослужбовців, що просто немає, ти втрачаєш час, от, він в тебе просто викидається, ти не пам'ятаєш його. І ми говоримо про те, що найголовнішим тут є далі любов, яка в серці. Якщо ноги твої вже не ходять, якщо руки твої вже не хочуть нічого, твоя голова вже забита, любов, вона постійно з тобою, завжди, вона б'ється в серці. І, як казав колись Сократ, в кожній людині є світло, треба дати йому сяяти. І ми от намагаємося це зробити. Це один сюжет. А був такий сюжет «Янгол і людина», це коли, там взагалі фантастична історія, там Янгол, у нього одна рука, одне крило і фундамент. І він з'являється в просторі, не знаючи, хто він і навіщо. Він дивно виглядає, він ставить собі питання, хто я такий. Що я можу зробити? Я можу зробити все, що завгодно, але що мені робити, я не знаю. І навіщо взагалі мені щось робити? Він починає думати і бачить в піску людину. Достає її з-під піску, а бачить, що людина неспроможна жити. Її вітер збиває постійно з ніг. Вона хоче жити, а її збиває. Хоче жити, а її збиває. Він починає з нею грати, починає якось взаємодіяти, щось їй казати, намагається почути її відповідь і розуміє, що їй потрібна допомога. А чим він може їй допомогти? Ну, у нього є одна рука. Ну, він її підіймає. О, стоїть. О, в нього є крило. Ну, він її надихає. О, надихається, щось робить. Але там же вітер. Він може зараз її збити з ніг. І в нього є фундамент. І він дає свій фундамент і каже, все, я буду тепер завжди з тобою. Поруч, щоб ти ніколи не падала. І тоді трапляється так, що ми розуміємо, що у кожного з нас є такий ангел-охоронець. Це любов. Це любов наших рідних, наших побратимів, наших друзів, нашої сім'ї, родини в Україні, нашої країни взагалі, бо вона теж нас захищає. І багато разів хлопці бачили цей момент, що вона нас захищає, оберігає.
І випадки бували різні. І тому ми цим працюємо, і вони в ці моменти повертаються до ресурсу. І оце от не хочу відділятися від культурного десанту в цьому, тому що це є робота культурного десанту. Тобто лялькова історія, вона не є окрема. Вона не може існувати окремо. Це частина обов'язково, бо якщо не буде, наприклад, рівне рівному, або не буде там бандури там, або щось таке, воно може не спрацювати. Так, воно красиве, цікаве, все, але нам не треба показати, що дивіться, які ми гарні, хороші. Ні, зовсім ні, це не наше. Ми працюємо, ми військовослужбовці, які служать в Збройних силах України, які виконують свої задачі. Ми працюємо над моральним психічним забезпеченням. Наша задача не зробити так, щоб ми не були раді. Наша задача – змінити психостан, зробити анамнез, прописати, ну, зрозуміти, що з ними, як далі з ними працювати, провести аналітичний збір, розказати командуванню, що ми побачили, як може, які у нас можуть бути поради. Ми повернемося через два тижні, з чим ми повернемося, які книжки привозити. До речі, якраз, от переходячи ще до книги «На фронт», хотів ще маленьке уточнення таке про лікарство запитати, як давно ви цим займаєтеся і наскільки це взагалі, от, ну, це навіть неправильно запитати, наскільки це складне мистецтво, тому що я розумію, що цьому справді треба вчитися. Як складно було навчитися взагалі? Навчитися було зовсім не складно. Складно було це відчути, а потім зрозуміти, що ти відчуваєш. Бо ти працюєш на рівні уяви. Тобто, треба зробити так, щоб доросла людина або дитина повірила в те, що воно живе і існує. Навіть якщо воно не рухається, просто стоїть. В першу чергу, твоя віра в це. Віра в те, що воно є. Я займаюся цим, по-перше, я навчався в Харківському національному університеті мистецтв Котляревського і навчався у заслуженого артиста України Володимира Михайловича Горбунова і народного артиста України Олексія Юрійовича Рубінського. І вони мене навчили поважати ляльку і бачити в ній партнера, бачити в ній особистість. І потім 10 років, більше 10 років, я створив театр маріонеток в Харкові, малий театр маріонеток, ми почали там працювати. Ми робили вистави саме про душу, про любов, про найважливіші цінності, щоб об'єднати сім'ї, сімейні вистави, щоб дорослі і дітям було цікаво, і вони могли поговорити про те все потім. І так вийшло, що я зрозумів, наскільки це дуже сильний елемент, і потім от ми так і познайомилися з культурним десантом на Харківщині. Я приїхав для дітей робити лялькову терапію, а робив я яким чином? Я просто приїжджав з ляльками і говорив: діти, давайте вигадаємо історію. І просто працював, просто літав там щасливий, тому що в мене є можливість брати ляльки в руки, вірити в те, що вони живі. І діти вірили за рахунок мене, просто вірили в те, що воно відбувається тут насправді. І діти фантастичні речі придумали. І тоді Миколай Серга сказав: слухай, давай на Донеччині спробуємо це зробити з хлопцями. І ми приїхали це робити. Я зрозумів, що моя практика десятирічна, праця з дітьми, постійно ця робота виховання, вихователя, воно працює, тому що саме от через те, що вони бачать, як ти до цього відносишся, їх не хвилює твоя майстерність. Їм це байдуже. Їм байдуже, який у тебе там голос, вони просто вірять, що ти дорослий, високий, військовий, побратим, сидиш з ляльками, граєшся. І вони туди занурюються, і вони плачуть разом із тобою. Я бачу багато разів, коли вони плакали, коли підходили, сльозами на очах обіймали, казали, це було щось неймовірне. Хоча я дивився відео, та я думаю, такий, та щось я погано працюю. Але енергія. Оцей от момент передачі енергії. Це дуже важливо. Тому що інформаційний момент, коли людина там є в війську, та, і з ним працює там інформаційна якась там
там контр-ПСО, там щось таке, інформаційні речі, які ми теж робимо. Ми намагаємося зруйнувати, намагаємося бути в контр-ПСОшних таких от робіт якихось. Але це інформація. А тут відбувається зовсім інше. Тут відкривається от якийсь духовний світ. Світ на відчуттях. Світ, який вони навіть не можуть пояснити, що з ними, чому вони зараз. Вони просто от втрапляють в транс, там переосмислюють щось, виходять звідти. І потім довгий-довгий час відбувається з ними трансформація. Віддавали гранати, якими хотіли вони себе підірвати. Змінювалися просто в настрої. Ми приїжджали до хлопців, які були в поганому стані, які виходили на дуже важку позицію, яку вони боялися. У них 6 годин вихід, ми приїжджаємо в 10, ми до 11 працюємо, нам потім телефонують, кажуть, вони з 11 до 6 в гарному настрої, приспівуючи, одягаються, бо ми змінили. Вони почали готуватися не в 3, чи в 4, бо ну, сил немає, а ми їх зарядили так, що вони пішли далі. Тобто, от це енергія. Енергія, яку ми забираємо, перероблюємо і віддаємо, поки вони дивляться на наші процеси. І ми залишаємо їм інструмент. От книга «На фронт» – це от такий от момент. Це інструмент для саморозвитку, для саме таких от інструментів. Бо тут іде дуже щільний підбір книжок, які ми туди привозимо. Ми створюємо бібліотечки невеличкі. Ми розказуємо, наскільки це важливо. І потім вони замовляють. Вони хочуть ще. І вони чекають. І довго чекають. Ми їх підписуємо, ці книжки. Ми потім з ними спілкуємося про книги, про каву, про все, що згодно. Тобто це реально така кропітка робота за дуже короткий час, там година-півтори, але дуже кропітка робота з особовим складом для їх покращення і підвищення їх бойового духу. І це працює. Вони реально, у них зменшуються втрати, в них відбуваються якісь переосмислення, вони починають відбувати щось. Ну, тобто це починає працювати на належним чином. От я тепер розумію, як ви цікаво розповідаєте взагалі історії, наскільки ви захоплюєте, що наш час уже закінчився давно. Ми вже перетнули ту межу, і я не можу навіть зупинити чи щось навіть окремо ще запитати, тому що це цікаво. Насправді дуже цікаві історії. Наскільки от, ну, я не знаю навіть, як це коментувати, просто, ну, насправді ми поговорили про культурний десант, ми поговорили, я думаю, навіть наші слухачі та глядачі так само трохи понурилися якраз в ту атмосферу, з якою ви виступаєте перед військовими, наскільки от це, ну, я думаю, навіть хтось і заплакав під час цієї розмови, тому що дуже, дуже цікаві історії. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Я сподіваюся, що з культурним десантом ми ще будемо говорити в проєкті «Третій сектор», бо, я так розумію, історії дуже багато, і у мене питань навіть половину, просто я не озвучив навіть половину запитань, які я хотів дізнатися ще. Нагадаю, що в проєкті «Третій сектор» сьогодні був Валерій Дзех, лялькар, керівник Краматорської високомобільної мистецької групи культурного десанту. Мене звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на Київ-ФМ.